Трошки познімаємо. Довго не погуляємо. Та нормально. Вечором познімаємо хороші. Ці. О, ось тут щось заросло. Мабуть, погано доглядають за будинком. Ой, блин. І розвертається машинка, гуде, а цей будинок щось зовсім. Зараз покажу вам хороші будинки. Приємно ходить. Дивіться. Тут у нас вулиця, да, тут камера, звісно, краще показує. Вночі знімає, можна дивитися. Не знаю, скільки вона буде знімати, але поки що знімає. Будинки тут дуже хороші, як бачите. О! На ту сторону теж. От такому, такій ерія ми живемо. Да. Такий великий гараж. Тут гараж великий, так і ще й. Тут, до речі, ширший гараж, ніж на два автомобіля. Тут їх якраз два хороших автомобіля заїде. Ось. Тараканчик повзе. От. А я на нього чуть не наступив, але не побачив. Вон ще один. Вон ще один. Ой, які тут великі таракани. Дивіться. Він в гості повзе, він не боїться. Опа. Каже, що це таке? Ну, наступай, не більше. І отакі будинки хороші. От такі арії ми живемо. Вон. Так, да, вечори тут прохолодні. Прохолодні вечори. Так, да, я щось тут так. Да, довго ми тут сьогодні не походимо, мабуть. От прапор. Видно прапор? Видно прапор. США. Тут такі. О, як цікаво. Як світ. А. Це такі у нас світлячки. Так що цікаво ходити вечором. Да, задуває хорошо. У всіх включається камери спостереження, коли хтось мимо проходить, теж запис іде. Короче, тут весь час друг друга записують. На тій стороні один одного. На тій стороні трошки темніше, гірше. А з цієї сторони хороші будиночки такі, заможні. І машини такі заможні стоять. От. Дерева, які великі. О! Які великі дерева. Так, у нас воно запис іде, іде. Запис. І ми йдемо. Спробуємо дійти до великого вулиці, як, да, великої. Там, де багато машин їдуть. Вечором. Я ніяк не дочекаюсь жарких літніх вечорів в Каліфорнії. Що ж таке? Я сподівався, що тут жарко. Що тут можна на вулиці спати. Як це роблять безхатченки. А ні.
так тут діло не піде. Машини хороші. Великі машини стоять. Це у нас тут. Кран для води на вулиці для пожежників. Знову ж таки хороший будиночок, дивіться який. Тут взагалі шикарно. Так от. Люди живуть. От. Будемо розвіювати міфи, що живуть бідно в США. Живуть всі багато, хто хоче жити багато. Багато, так. Да. Для лінивих, звичайно, є варіант жити бідно. От. А, дивіться тут, як цікаво. І тут підсвітка сходинок. Дуже красиво. Отак, дивіться, красиво все виглядає. Будинок один і будинок другий. А там у нас теж хороша місцевість. Отак от. Вечірня прогулка. Не знаю, що вам більше розказувати. Живуть добре. У них і телевізор у кімнаті великий. Щось дивляться. Машини стоять повно. І тишина. Тільки цих немає з косами. Все нормально. Вже тут мені здається, машина давно стоїть. Здається, в неї кольоса поспускали з цього Мерседеса. Знову ж таки, дивіться, який гараж. Який хороший дизайн. Вхідна група, як красиво зроблено. Це ж тільки порадуватися треба за людину, що вона так живе. Ідемо прямо. Ну, ось така у нас вулиця. Асфальт чорний, новий. Все дуже чудово виглядає. Зрозуміло, чого сюди багато приїжджають жити в США. Да, на хайвеях, до речі, вони можуть влаштовувати гонки, от мало ж їздять. Або на таких великих вулицях теж. Можливо, це роблять. Вон там літачок летить. Вон летить літачок. Кожну хвилину пролітає літачок. Тому що аеропортів багато, літають багато. Різні компанії. Люди переміщаються на літаках теж. Взагалі країна велика, США, чого там говорити. А тому літаки – це теж дуже суттєвий транспорт США. Так сказати, місцевий, локальний. Ось дивіться, тут якийсь незрозуміло, що це. Якийсь п'єдестал. Так от. Ми не одні ходимо сьогодні. На диво. Ще хтось пішов. Тільки я не думаю, що йому тепло. От. Може тут призвичайно.
Да. Не реагують на таку погоду. Загартовані. Все так чистенько, підстрижено, поприбрано. Тільки ото один будинок. На повороті вулиці. Ну, будинок може не занедбаний, але територія занедбана трохи. Заросла дикими кущами якимось, що там. От, а так все нормально. Знову ж таки, подивіться на дизайн. Ну, чудовий дизайн дому. О, be a good neighbor. От тут написано. Please clean up after your dog. От так от. Бачите, такі таблички. Ну да. Ви подивіться, які будиночки хороші. Це ж тільки подивитися можна. Тож як подивитися. А жити як хорошо тут. От такі кущі підрізані, чи як вони там оформлені декоративно. От. Подивіться, ну що ж таке. Все чудово. Так що не потрібно казати. От. Що погано. В таких районах, як тут кажуть, дуже цікаво. Спокійно, тихо. Як вдень, так і вечором. Знову черговий будиночок. А тут, на диво, машин ніколи немає перед цим гаражем. Не зрозуміло, чи в ньому хтось є. Ну, здається, що там щось світиться, але невідомо, чи воно світиться як, ну, так сказати, і на другому поверсі, так. Мабуть, машини вони завозять в гараж. Більше ж американців гаражі використовують для сториджів, тобто на зберігання якихось речей. Деякі, як Білл Гейтс і інші, використовують для бізнесу. Потім мають багато таких гаражів. От. Ну, а деякі за призначенням заїжджають туди автомобілями, тобто тримають там автомобілі. По різним причинам. Чи з безпеки, чи там, щоб машина краще зберігалась. Звісно, в гаражі краще, ніж на вулиці. От ми доходимо, скоро дійдемо до центральної вулиці. Здається, так, да, вон там вона є. Ой. Ось тут старенька машина стоїть. Видно, мабуть, є, так, тут темно. Треба, щоб хоч трошки світло було. Вони на темноті, камера теж не знімає. Знову ж таки, дивимося, який чудовий великий будинок для проживання. Треба подивитися по зілу, тут будинки. Якщо продаються якісь, якого року вони зроблені. Дуже сучасно виглядають. І дизайн ландшафтний різний, такий цікавий, ось як цей. І будинки цікаві. І на ту сторону. Так, все цікаво. Навіть якась сліна.
двері. Але такі великі будинки, я не знаю, скільки туди, скільки тут площа, мабуть, по 200 квадратних метрів мінімум. Дивись, який тут довгий він. Якщо подивитися вздовж. А може і більше, ніж 200 квадратних метрів. Тут теж машини не стоять. Ну тут не, і не світиться, може і немає хазяїв. О, там от аж три машини стоїть. Так, стул так і не забрали. Нікому ще стул не понадобився. Слухай, це той, що ми дивились, так? Да? Так. Він так стоїть, ніхто його не хоче брати. От. Знову дизайн, який хороший доміка. Зверху там хороша балкончик, скажімо так. На якому можна трошки посидіти. Ну, звісно, тут ніякого ентертейменту немає в цьому районі. Хтось приїхав. Палатне щось. До широкої вулиці, скажімо так, чи як, не знаю, як сказати. До тої вулиці, по якій весь час їздять, їдуть автомобілі. Може і ночі, вночі їдуть. Ну от, такий цікавий. Дизайн. І машину поставили так цікаво. Закотили її між кущами. Що б це значило? Чому машина тут між кущами стоїть? От. Коли біда? Так, я зараз зніму трошки. Так. Ідемо додому. Ось так. У нас. Вулиця. Ця вулиця називається Снелл Авеню. І підемо додому. Назад вже не буду знімати відео. Тому що те ж саме буде. Ті ж самі будиночки. Вони хороші, звичайно. Тут якийсь хрестик стоїть. Я їм тут. Покажу, як машинки їдуть. Така вулиця, тихо, спокійно. Ну, на цьому і закінчу. Так, що тут у нас нажимається? А, ну, батарейка показала. Половину зарядки з'їло. Ну, добре, хорошо.